Кожна чернігівська родина при народженні малюка отримує підтримку від міста. Виконавчий комітет Чернігівської міської ради 4 червня погодив черговий список таких сімей. У червні одноразову матеріальну допомогу від міста на суму 1 мільйон 600 тисяч гривень отримають 164 чернігівські родини, 64 сім'ї по 5 тисяч гривень на первістка, 79 по 10 тисяч на другого малюка, 17 сімей по 20 тисяч гривень на третю дитину, дві сім'ї при народженні двійні. Одна сім'я при народженні трійні. Одна родина, яка взяла під опіку двох дітей, маючи власну дитину, отримає 30 тисяч гривень. Міська програма розроблена за ініціативи Чернігівського міського голови Владислава Трошенка і направлена на покращення демографічної ситуації в місті.